Officers of the 93rd Brigade filmed the takedown of a Wagner Su-24 aircraft in Bakhmut using Igla manpads. The press service of the brigade was lucky enough to see with their own eyes how the bomber was shot down and to film the launch of a rocket at one of the positions. Якраз зі сходу, зі східної сторони, і коли є сонце, воно нам заважає працювати. Ну, і відповідно, це такі обмеження по роботі ПЗРК. Сьогодні сонця немає, вони це знають, і їм це небезпечно. Тому, в принципі, ймовірність, що вони зараз будуть це прямо зараз, це дуже мало. Да, є радари, віраж, на віражі їх видно, коли вони на високих, коли вони стараються заходити на удар. Сообщают, да, вот они зайдут, и в течение 20-30 минут они начинают, как правило, заходить, но не всегда сообщают, в основном то, что сам увидишь, так оно и будет. Например, вчера мы працювали по самолетам ворожим, не дали їм виконати їхню бойову задачу, стрельнули по ним. Вони відступили, ну, залетіли, ми по ним стрельнули, вони не, по нашим не відстрілялися і уйшли. Самоліт, як швидкісна ціль, вона може залітати на близькі розстояння, щоб відпрацювати по нашим і уйти. Так тільки візуально їх треба, тому що ти на слух їх не визначиш. Вони, чаще за все, вони ж літають на високих скоростях. І чаще ти спочатку їх бачиш, а потім тільки звук долітає. І вони вже по нам, наприклад, ми по ним відпрацювали, вони по нам відпрацювали, і вони вже розворачуються, улітають, і тільки тоді звук доходить. Чи буває таке, що вони можуть прикривати штурм, але прикриває в основному їхня артилерія і танки. А так вони по координатам працюють, там, наприклад, там мости якісь там можуть підірвати, там якісь важливі строєння можуть, типу, там вони обнаружили, там якийсь може штаб будь, і вони можуть туди по координатам відпрацювати. Гумове набалдажник такий на НДЖ, наземне джерело живлення, тобто акумулятор по-нашому, він запускає оце головку самонаведення, вона хапає і потім запускає стартовий двигун, він викидує ракету і потім спрацьовує вже маршовий двигун, і він летить вже за ціллю, на яку ви націлені. А вас не глушить? Якщо ви тримаєте її і стріляєте, то звуки там і позаду. По центру немає звуку. Якщо стояти ззаду або спереду, тобто будуть звуки, буде глушити, а так ні. Ну тут не дуже закрите пространство, так що тут все буде добре, нормально. Зводимо її, прицілимось, вибираємо режим або автоматичний, або ручний режим стрільби нажаттям на курок і стріляємо. З победа заебись. Да. Так, я догоняю, догоняю. Сука, пилот живой. Так, а шо? Подожди, а их пилот лучше, сука, там один. Прикольно. В 24-м вообще два пилота. Но один идея как стрелок. После выхода. 24 можно было вертикально летать, ебашить. Да, да, да. Один идея просто. Что там вот тупо вверх, и потом... Пошел. Стекало, короче. Да, сбил. Он, говорят, один раз. Да, пацаны говорят, что... А он человек один. А я хотел утром. Я дивлюсь, и на ракета вот так...
хто зна куди пішло, я вже розповім, навіть написала, що не красиво, я дивився. Написала, що... Thanks for watching, and don't forget to subscribe. Also, if you want to support Warthog Defense, please become our member and get early access to new videos, exclusive members-only videos, and become administrator in comments section. The membership link is in the description. Every day we had a guy last week, it's 6 rescues in 6 days. You know, he's doing the job every day.